Сьогодні, 13 березня, коли у прогнозах погоди повідомлялося про опади, в Мукачеві вирішили полатати ями на дорогах. Роботи у несприятливих умовах проводять на вулиці Михайла Токаря, колишнього Пісарєва. Варто додати, ця дорога знаходиться на балансі Мукачівської міської ради. Постає логічне питання – яка якість такого дорожнього покриття? Хто і чому дає наказ про ремонтні роботи під час дощу? Чи робиться це з метою списання коштів, можемо лише здогадуватись.